Конвеєр зустрічей. Із чого розпочався президентський дводенний візит у Брюссель? І з ким Зеленський уже зустрівся? І який результат перемов? Докарантинити до квітня. Уряд продовжив ковідні обмеження. Які саме і чи залежатимуть вони від кольору зон? Пожили і годі. У Павлограді взимку із модульного містечка виселяють переселенців. Чи пропонують людям хоч якусь альтернативу? 50 мільйонів – це не межа. Репортаж про унікальну площу в Ужгороді, де безслідно зникають державні гроші. У чому секрет безкінечного ремонту? Життя після смерчів. Сотні зниклих людей і міста стерчі з мапи Америки. Як США оговтуються після торнадо. Про глибиді України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Поговорити про Україну в Європі. Володимир Зеленський сьогодні в Брюсселі на саміті Східного партнерства. Головною темою форуму, звичайно, є та, про яку говорять уже кілька тижнів. Це скупчення російських військ на українських кордонах і потенційна загроза вторгнення. Окрім того, говорять і про перспективи вступу України у Євросоюз. Сьогодні Зеленський підписав декларацію про підтримку цих прагнень із прем'єром Словенії. Більше про те, що сьогодні відбувалося на полях саміту, розкаже наша брюссельська кореспондентка Олена Абрамович. Двосторонні зустрічі, підписання договорів, засідання у вузьких та широких форматах. У Брюсселі після кількарічної перерви зібрався саміт Східного партнерства. Прибули не лише глави 5 держав-учасниць формату, а й усіх 27 країн-членів ЄС. Спільне засідання розпочалося під вечір, і до нього Володимир Зеленський устиг провести низку зустрічей. Обговорив з Еммануелем Макроном питання співпраці України та Франції. Сподіваюся, що головування Франції у Раді ЄС приділятиме окрему увагу безпеці України та протидії гібридній агресії Росії у Європі. Поговорив Володимир Зеленський з новим німецьким канцлером Олафом Шольцем. А потім у трьох разом із Макроном порадилися щодо можливості проведення нормандської зустрічі на рівні лідерів. Еммануель Макрон напередодні телефонував Путіну. Олаф Шольц зробив заяву щодо Кремля в німецькому парламенті. Будь-яке порушення територіальної цілісності матиме високу ціну. І ми діятимемо одностайно з нашими європейськими партнерами і трансатлантичними союзниками. Водночас агентство Bloomberg із посиланням на дипломатів повідомило, Франція і Німеччина разом з Італією та Іспанією чинять опір планам швидкої розробки конкретних санкцій проти Російської Федерації. Бояться, що документи з переліком обмежень може потрапити у ЗМІ, і Росія використає його на свою користь. До того, економіки європейських країн теж можуть потерпати від санкцій. Тож Захід обмежується лише словесними попередженнями. Звичайно, ми готові вжити додаткових безпрецедентних заходів із серйозними наслідками для Росії. Але насамперед я закликаю Росію до деескалації, підтримувати дипломатичні зв'язки і виконувати свої міжнародні зобов'язання. Конфлікти мають вирішуватися мирним шляхом. Зараз ми в режимі запобігання. Ми намагаємося уникнути ескалації та працювати в усіх напрямках, щоб стримати наступні дії Росії. Прагнемо використовувати роботу дипломатії, спробувати вивчити різні сценарії, щоб мати відповідь для кожного з них. І дати розуміти, що відповідь буде в разі застосування будь-якого зі сценаріїв. Ще одна важлива лінія, якою зайнявся Володимир Зеленський, це просування перспективи членства України в ЄС. Власне, формат Східного партнерства і був створений 12 років тому для країн, які хотіли приєднатися до євроспільноти. Щоправда, наразі половина учасників – Білорусь, Вірменія та Азербайджан – гальмують на цьому шляху. А Україна, як і на початку Східного партнерства, йде попереду. Словенія стала 7-ю країною, яка підписала декларацію про підтримку європейської перспективи України. Дякую Янезу Янші за тверду підтримку України і важливу допомогу в імплементації реформ.
Із реформами допоможе Києву і ЄС. У рамках східного партнерства Брюссель має надати для 6 країн-учасниць майже 2,5 мільярди євро. На підтримку малих і середніх компаній, які хочуть стати екологічнішими, а ще на енергоефективність і цифровізацію держпідприємств. А, власне, безпекові питання докладніше лідери Євросоюзу обговорять уже завтра на саміті ЄС. А Володимир Зеленський тим часом зустрінеться з генсеком НАТО. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Говоритимуть Зеленський та Столтенберг, вочевидь, і про шлях України в НАТО, і про ситуацію на наших кордонах, і про ситуацію на Донбасі. А там усе стабільно напружено. Сьогодні ворог знову бив по українських позиціях, причому більшість обстрілів із заборонених калібрів. Так, важкі міномати працювали біля Первомайського та Луганського. Зупинити атаки вдалося лише вогнем у відповідь. Втрат серед наших бійців немає. Вони втекли від війни, а тепер можуть опинитися на вулиці. У Павлограді з модульного містечка виселяють переселенців. Причина – комунальні борги. Виходить, замкнене коло, людям немає чим платити за комірне, і йти немає куди. Скільки ж вони заборгували і чи пропонує влада їм бодай щось, знає Олена Мандалюк. Це спальня дочки моєї, 10-11 років, тут вона в ігрушечки грає, садочка, у мене інвалід першої групи. У таких умовах сім'я пані Марини живе вже 6 років. Відтоді, як війна змусила їх тікати з рідної Горлівки. Там у нас, виходить, квартира залишилася. Чотирьохкімнатна квартира. Мама, папа залишилися і 2 брата у мене залишилися. Сім'я переїхала у Павлоград. І модульне містечко – єдине, що було їм по кишені. За 3 чоловік, виходить, за воду у нас 400 гривень, за світ ми в цьому місяці заплатили 1700. Був довг, коли у дочки інваліда була перекомісія, було нічим платити, мені було нічим. Але я його виплатила. Модульне містечко стало вимушеною домівкою для понад 120 переселенців. Та вже наступного року і цього дому в них може не бути. Містечко хочуть закрити. Іти родинам просто нікуди. Живу я тут одна. Мені йти нікуди. З моєї мінімальної пенсії я квартиру собі дозволити зняти не можу. Я проживаю з чоловіком, він, виходить, інвалід. Оттуда ми з Луганської області, город Первомайськ, возле Золотого. Виходить, він інвалід, третій, куди нам на квартиру? Він після інсульту. У міськраді Павлограда закриття містечка і справді обговорюють. Бо, кажуть, боргів за комірне у переселенців накопичилося вже на 1,5 мільйона гривень. Депутати міської ради виділяють кошти на функціонування цього модульного містечка. Колись 200, 300, 400 по року це виходить мільйони. Мільйони гривень щодо отримання. Да, за статтею є заробітна плата, там є адміністратор, який слідкує за порядком, там є утримання цього модульного містечка, але головна стаття – це борги. Неодноразово мешканцям модульного містечка було запропоновано укладати договори реструктуризації, якщо вони не можуть своєчасно сплачувати за комунальні послуги, але не всі погоджуються і не всі сплачують і зараз. Не платили, бо суми непідйомні, пояснюють переселенці. А державну компенсацію люди витрачають на ліки і продукти. Начисляли у нас і по 1800 з кожного члена сім'ї, і по 1400 з кожного члена сім'ї. А якщо 5 чоловік, представте, скільки платить до 10 тисяч. От так ми платили. Пенсіонер в 2 тисячі, а вона платила 550 гривень. Остальне накоплювали з долги. Виплат з держави щодо сплати цих комунальних послуг достатньо, щоб їх оплачувати в повному обсязі. Тому що я, можливо, повторююсь, але само житло надається безкоштовно, тобто люди за житло не сплачують. Ну, мешканці Павлограда сплачують за світло. Чому мешканці модульного містечка не повинні сплачувати за світло? Гасити людські борги міському бюджету не під силу, пояснюють чиновники. Тож, закрити містечко можуть уже наступного року. Людям запропонують хіба що кімнати в гуртожитку. Ірина Розова, Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. А народні депутати тим часом думають про корпоратив. Принаймні, сьогодні в Раді та й робили, що обговорювали, хто де святкуватиме Новий рік. Була за розмовами, звісно, і законотворча робота, проте млява. Анна Камінєва була сьогодні під куполом, вона розкаже і про плітки у кулуарах, і про рішення в залі.
Останні три робочі дні цього року і півранку в кулуарах обговорюють, ні, не закони, а планування новорічних посиденьок. Напередодні журналісти зняли переписку Миколи Тищенка в партійному чаті про корпоратив у п'ятницю в елітному ресторані, де найдешевше шампанське – майже 100 доларів. Сьогодні ж депутат усе заперечує. Мовляв, навіть і гадки немає про переписку. Я нічого не пропонував. Мова йшла про ресторан. Я не знаю, про що йшла мова, але я хочу вам сказати, що будь-хто має можливість святкувати там, де він хоче. На засідання слуги прийшли не з порожніми руками. Колегам у залі роздали книжки про велике будівництво. Деякі опозиційні нардепи презенти повернули. У монобільшості запевняють, видання з фото присвятили робітникам. Із держбюджету не витратили ані копійки. Сказалося, депутати по 96 гривень книжка. Ну, не всі депутати, якісь там обмежені були депутатів. Опозиція ж тим часом збирала підписи за позачергові засідання. Для того, щоб завтра, в четвер, провести позачергове засідання Верховної Ради і проголосувати ті законопроекти, які потрібні фізичним особам, підприємцям, ФОПам, для того, щоб з 1 січня не загинув їх бізнес. Йдеться, зокрема, про відтермінування на рік норми про обов'язкові касові апарати. Утім, пізніше деякі нардепи почали відкликати підписи. Тож, чи буде ФОПівське засідання, досі не зрозуміло. Інше позачергове завтра таки проведуть. На ньому планують повністю погасити зарплатні борги перед шахтарями. Що ж до сьогоднішньої роботи, то нардепи ухвалили лише три закони. Продовжили медреформу і проголосували за появу державних некомерційних підприємств. Щодо прикладу, Феофанія, яка сьогодні є державною лікарнею, зможе отримати новий статус. До Феофанії отримують доступ пацієнти не тільки з числа народних депутатів, а будь-хто інший, хто зможе прийти туди і за програмою медичних гарантій отримати там необхідну медичну допомогу. Доукомплектували і Нацраду з питань телебачення і радіомовлення. З-поміж 13 кандидатів обрали трьох, на яких наполягали саме слуги. Це юрист Олександр Бурмагін, а також переобралися Ольга Герасим'юк та Олег Черник. Вони працюють, на жаль, як ми це бачимо зараз, по нинішній Нацраді, виключно таким ретранслятором волі Банкової. Вони кошмарять незалежні медіа і не помічають ті порушення, які є на каналах. Слуги хочуть повністю монополізувати цю комісію. Це головне питання, яке сьогодні турбує. Протягнути своїх представників в Нацраду, щоб практично монополізувати цю організацію. Контролювати радіомовлення, телебачення. Щоб казали тільки добре про сьогоднішню владу, про її представників. А тупікова ситуація, тому що це черговий шлях до цензури, а в світі немає країн, які успішні і водночас мають цензуру. Завтрашній ранок нардепи почнуть із антитютюнового законопроекту. Ним планують заборонити цигарки з різними смаками та рекламу електронних сигарет. А ще переглянуть податки для грального бізнесу. Анна Каменєва, Яна Танчак, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Стрілянина у Харкові. Там поранена чоловіка. Суперечка спалахнула в магазині на центральному ринку. Покупцеві відмовили продавати дрібні деталі поштучно. Той пішов, а згодом повернувся, але не один, а з приятелем та зі зброєю. Вони обстріляли продавців із травматичних пістолетів. Одному поцілили в ногу. Зрештою, нервового покупця схопили перехожі та тримали, доки не приїхала поліція. Стрілець уже має судимість і дозволи на зброю у нього виявилися простроченими. Його товаришу вдалося втекти, зараз його шукає поліція. Травми отримали двоє чоловіків. 57-річний під час падіння він пошкодив м'які тканини обличчя і був доправлений до міської лікарні швидкої допомоги. І 47-річний чоловік, в нього забіна рана гамілки. Він залишився на місці пригоди після того, як йому була надана допомога. Під час затримання у особи, яка здійснювала постріли, було вилучено два травматичних пістолети. Це один пістолет марки «Форд», інший травматичний також пістолет револьверного типу.
Смертельно п'яного водія, та ще й без документів, зупинили в Чернівцях. Те, що чоловік, м'яко кажучи, нетверезий, було видно неозброєним оком, але цифри на драгері шокували навіть патрульних. 5 проміле алкоголю в крові – це доза малосумісна з життям, бо вона перевищує норму в 25 разів, і зазвичай людині з таким алкоотруєнням необхідна допомога медиків. На п'яного водія склали протокол. Пане водій, скажіть, будь ласка, нічого не вживали сьогодні алкоголю? Просто у вас запах алкоголю з автомобіля. Правда. Ну, це я чую, тому я вам це сказав і запитав, чи нічого не вживали? Ні, звісно. А згідні будете прийти на місці огляд? Так. А у Рівному вже третій рік намагаються поставити крапку у справі про аварію 2018 року. Тоді теж п'яний водій збив двох підлітків. 16-річна дівчинка загинула на місці, а хлопець і досі проходить реабілітацію. За цей час провели більше як півсотні судових засідань, та остаточне рішення судді чомусь не виносять. Чому? Питала Сніжана Сидорук. У кайданках під конвоєм Василь Самчук досі на лаві підсудних. Через 3 роки після злочину, в листопаді 2018-го, він збив двох підлітків. Тоді 16-річна Діана загинула на місці, а її одноліток Владислав досі продовжує лікуватися. Він зараз перебуває вдома, щоденно реабілітологи до нього приїжджають. Ніхто не давав ніяких шансів, сказали, що він буде в вегетативному більшість стані. Пам'ять відновлення, багато рухів відновлення. За 3 роки, я не знаю вам озвучити суму, але це близько від 3 до 5 мільйонів гривень. Вже в нас витрачено. Поки ставимо на ноги. Алкоголь у крові зашкалював водій, який збив дітей, одразу після трагедії заснув у патрульному пріусі. Чоловік навіть не усвідомив, що сталося. Шановний, знаєте, що сталося? Треба судово краю. Знаєте, що сталося чи ні? Чи вживали ви алкоголь цей вечір? Так. Коли саме ви вживали вказаний алкоголь? Це вперше за 3 роки судових засідань обвинувачений зізнався. На момент аварії був п'яний, свою вину визнав і вибачився. Я просив і зараз хочу попросити у батьків і родичів вибачення за те горе і біду, що я причинив їхнім родичам. Я щиро розкаюся. Ти на кладовище піде і попросиш. Повірте мені, ні разу ніхто з їхньої сім'ї, не він особисто не просив пробачення, не намагалися зв'язатися. Це все було сказано для мікрофона. Він, як сказав, не намагався навіть попросити вибачення у мене тут, за 53 судових засідання. Батьки обвинуваченому не вірять. Для винуватця ДТП вимагають максимального покарання. Це зламані 2 сім'ї, 2 дітей. Я вважаю, що людина, якщо вона вже мала сміливість сісти за кермо в нетверезому стані, то хай має сміливість визнати свою провину і понести своє покарання. Він же ж вийде з тюрми і буде жити, а діти наші де? Жодного судового засідання батьки не припускають. Щоразу сподіваються почути вирок, але служителі Феміди знову лише повернули обвинуваченого до СІЗО. За смертельну аварію, скоєну на підпитку, чоловік може потрапити за грати на 8 років. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. І ще 3,5 місяці обмежень. Адаптивний карантин в Україні триватиме принаймні до 31 березня наступного року. Про рішення продовжити його повідомив прем'єр. І це означає, з нашого життя ані маски, ані соціальна дистанція нікуди не зникнуть. За словами Дениса Шмигаля, наразі від ковіду повністю щепилися лише 40% українців, і темпи вакцинації почали спадати. Тож підстав скасовувати карантин немає. Поки в Україні рівень вакцинації не досягне 70% населення, ми маємо продовжувати дотримуватись всіх встановлених карантинних обмежень. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції – залишаються в силі. І хоча темпи вакцинації в Україні знижуються, про що говорив прем'єр, і 2 дозами щеплені менше половини людей, у МОЗі вже запланували вакцинацію 3-ю. Її робитимуть ВІЛ-інфікованим, онкохворим пацієнтам після пересадки органів та іншим людям зі слабким імунітетом.
Додатковий ковід-сертифікат у них генеруватися не буде. Чинним залишиться зелений сертифікат, причому його термін також буде однаковим, тобто 365 днів, рахуючи від дня отримання другої дози щеплення. Випередити нову хвилю намагається британський уряд та всіма силами прагне стримати поширення нового штаму омікрону. Влада вирішила запровадити ковідні паспорти, бо саме це найкраще стимулюватиме людей йти на щеплення. Чому лікарі малюють песимістичні сценарії? Чому нова мутація так швидко проникла в країну? Світлана Чернецька розкаже, її матеріал із Лондона. По кілька годин у черзі по вакцину. У Лондоні небачений наплив охочих імунізуватися. У столиці новий штам омікрон уже випередив попередницю дельту за кількістю інфікувань. Ми кілька тижнів перевіряли, аби забронювати щеплення. Щойно це стане можливим. І коли дозволили вакцинацію тих, кому до 40 років, ми одразу записалися. Щоправда, був дуже малий вибір дат і місць. Багато охочих. Для більшості це буде третя бустерна доза. Саме вона дає найбільший захист проти омікрону. Але чимало тут і тих, хто врешті наважився на першу ін'єкцію. Науковці пояснюють, це заслуга ковідних паспортів. Міжнародні дослідження показали, вимога сертифіката дедалі більше людей переконує щепитися. Велика Британія до останнього відмовлялася запроваджувати коронавірусні перепустки. Але страх перед омікроном переміг. Нам нелегко йти на такі кроки. Я твердо вірю в особисту свободу і в те, що обмеження треба встановлювати лише в найтяжчих обставинах. Але, незважаючи на прогрес у наших лікарнях, не безлімітна кількість ліжок, не безлімітна кількість медиків. Тож мусимо діяти. Відтепер на усіх масових заходах і в нічних клубах вимагатимуть ковідні паспорти. У них мають бути або доказ вакцинації, або свіжий негативний тест на коронавірус. А от нещодавно перенесена хвороба тепер не дає жодних гарантій. Ми бачимо, що кількість повторних інфікувань вірусом значно більша порівняно з дельтою. Тобто, якщо ви раніше перехворіли на коронавірус, то з омікроном ризик заразитися знову зростає від 3 до 8 разів. Також депутати затвердили обов'язкову імунізацію для медиків. Але це виняток для забезпечення захисту лікарів і пацієнтів, наполягають в уряді. Про примусове щеплення для усіх не йдеться. Наступні 4 тижні будуть найскладнішими для країни, попереджають науковці. Омікрон поширюється небаченими темпами і може спровокувати найбільший спалах інфекції від початку пандемії. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Кілька днів залишається до отримання анонсованої ковідної тисячі в Україні. Витрачати її, нагадаю, можна буде вже з 19 грудня на кіно, книжки, театр та квитки на потяг чи літак в межах України. А ще вакциновані українці, яким за 60, зможуть витратити її на ліки. Чи справді це допоможе людям? Деякі політики сумніваються. Это 1000 гривен, которую получат они от нашего правительства, даже не подачка, а кость, которую правительство, извините, как собакам бросают нашим пенсионерам. 1000 гривен – это 5-6 дней, чтобы купить лекарства. А через 5-6 дней уже этих лекарств не будет, если правительство обещает потратить эти деньги на лекарства. Продукты, жилищно-коммунальное хозяйство – это абсолютно ничто. Потратить эти деньги – з пользою для своєї сім'ї, щоб вижити, невозможно. Проблема, яку не всі хочуть бачити. Як захистити дітей від домашнього насильства, обговорювали на форумі в Чернівцях. Досвідом ділилися правоохоронці, соцпрацівники, юристи та волонтери. Аби привернути увагу до проблеми, запровадили національну премію та благодійний фотопроєкт. Кожен день в тисячах сімей або навіть десятках тисяч сімей становляться сварки, конфлікти, які, крім словесних, переходять часто до фізичного насилля. І ця проблема носить загальнодержавний характер. Цю проблему не звикли піднімати, цю проблему не звикли бачити. Цю проблему не навчають бачити освітян у вузах, коли вони вчаться стати педагогами. Не навчають побачити дитину, яка чогось боїться, яка потерпає від травми. Не задаються запитання, а звідки в тебе ці синці? А чому ти такий стривожений?
Більше фруктів та м'яса і менше цукру і сосисок. В Україні триває реформа шкільного харчування, суть якої в переході на здорову їжу. Опікується цим і перша леді Олена Зеленська. І сьогодні презентували інформаційну платформу «Знаємо». На порталі можна отримати всю інформацію про правильну їжу. Крина Вакарєв розкаже і про те, як хочуть змінити шкільне меню, а ще покаже, чим зараз в їдальнях годують наших дітей. Вчора я їла гречку. Ні з чим, просто гречку. Четвертокласниця Гануся розповідає про свій вчорашній шкільний обід. Навчається дівчинка в Івано-Франківському ліцеї і щодня харчується в їдальні. Окрім гречки, каже, в раціоні є ще картопля, макарони, манакаша, сирники й оладки. Останні їй смакують найбільше. Не до вподоби дівчинці хіба що горох. Горохова каша. Я її не люблю. Не любиш кашку горошу? А чого? То смачно? Тому що я не люблю горох. Мама Ганни шкільним харчуванням задоволена. Каже, більшість страв, які донька їсть у школі, вона готує і вдома. Меню нормальне, добре, збалансоване. Часто кажуть, що дають їм навіть фрукти, там якісь яблука, печення, сочки. Приносять інколи ці яблука додому навіть, як подарунок для мами. А ось син Юлії харчуватися в шкільній їдальні навідріз відмовився. Тож жінка щодня дає йому із собою бутерброди. Не харчується, бо не хоче, йому не подобається. Йому проще з'їсти бутік утром та й все. Меню для школярів у цьому закладі цього року оновили. Половину страв готують за рецептами шеф-кухаря Клопотенка. А це вже столиця. Син киянина Віталія – першачок. Реформу шкільного харчування чоловік підтримує. Порівняти її з старшою донькою. Тоді такого не було вибору. Що для дітей саме головне? Це щоб був здоровий раціон, щоб були овочі, фрукти, щоб були корисні олії, щоб були білки, вуглеводи. Щоправда, оновленим шкільним меню та порціями задоволені не всі батьки. Про це свідчать коментарі під дописом у Фейсбуці. Зустріли нашого поваря, яка жалілася на реформи. Дали, що готувати, а чим і як не дали. Пюре горохово-морквяне зроби, а блендера нема. Ви пробували узвар без цукру, а прісну їжу без солі зовсім? Діти скаржаться і відмовляються їсти. В нашому навчальному комплексі на день розраховано 12 гривень на дитину. Як думаєте, на 12 гривень що можна смачного приготувати? Тим часом у столиці презентують нову освітню платформу «Знаємо». Її мета – змінити харчові звички українських сімей. Наша мета відтепер не просто змінити меню, а змінити ставлення, свідомість, змінити харчові звички. Хтось має почати це робити, і я думаю, що це маємо бути ми. Тож портал «Знаємо», який ми сьогодні запускаємо, стане нашим інструментом, помічником у цьому. Щоб ми знали, що їмо, щоб ми вибирали здорові продукти, щоб ми віддавали перевагу здоровому харчуванню і не хворіли. На порталі розмістили поради для батьків і вчителів, а для дітей придумали інтерактив. Кожен охочий може пройти тест і цікаві квести. Уже з 1 січня усі школи перейдуть на нове меню. Карина Вакарєва, Жанна Дучак, В'ячеслав Фролов, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал «Інтер». Тисячі людей, які вмить втратили все. Америка оговтується від серії смерчів, які зачепили одразу декілька штатів. Кількість загиблих збільшується, як і число зниклих безвісти. А людей, які втратили дах над головою, складно порахувати, бо цілі міста стерто з мапи Америки. І в такі хвилини людям нічого не залишається, як гуртуватися, допомагати одне одному та ділитися останнім. Ірина Іванова про те, як країна переживає одне з найсильніших погодних випробувань. У невеликому будинку Рейни Гуере Перес у Мейфілді тісно, мов у рукавиці. Під одним дахом живе 5 сімей, загалом 26 людей. До руйнівних торнадо, які майже повністю стерли з лиця землі Мейфілд, ці родини не знали одне одного. Смерчі дивом оминули будинок Рейни. Тож жінка прихистила тих жителів свого міста, які за одну мить стали безхатьками. Наш будинок трусився, ми чули сильний тріск і гуркіт, падали сусідні хати. Усе сталося за секунду, ніколи такого не бачила. Було боляче дивитися на домівки наших сусідів і друзів.
Дім Рейни перетворився на мікроштаб кризової допомоги. У день дорослі пособляють розбирати завали сусідніх будинків, приносять їжу та медикаменти тим, хто сам не може сходити в пункт підтримки. Ми в порядку. Бракує лише того, що іншим – води, електрики і газу. Ми готуємо на задньому дворі, на повалених деревах і намагаємося якомога довше зберігати їжу теплою. Ось такий вигляд мав із неба грозовий фронт, який приніс торнадо в Кентукі та сусідні штати. Ці кадри зняли пілоти приватного літака, який опинився неподалік у той час. Щонайменше 5 містечок зруйновані майже повністю. 25 тисяч будинків досі без комунікацій. Понад 300 людей із Кентукі, Арканзасу та Теннессі живуть у тимчасових притулках, які підготував Червоний Хрест. І там зустрічатимуть Різдво. Маю 4-річну дочку, і для неї цей різдвяний період мав бути казковим. Дуже сподіваюся, що нам вдасться його відчути. Я кажу їй, що Санта прийде до нас, хай де ми живемо. І Різдво – це не лише іграшки та сяйво декорацій. Ще частину постраждалих розмістили в мобільних прихистках у парках. А на місці катастрофи тривають пошукові роботи. Пліч-опліч із рятувальниками працюють волонтери. У штат звозять електрогенератори, питну воду, продуктові набори та ковдри. Хороша новина в тому, що від учора кількість загиблих не зросла. На сьогодні в Кентукі 74 жертви. Із них 20 діти. Ще близько сотні людей зникли безвісти. В інших штатах ще 14 жертв. Сьогодні місце катастрофи, зокрема і Мейфілд, має відвідати президент Джо Байден. За приблизними оцінками, збитки від стихії можуть сягнути 5 мільярдів доларів. Ірина Іванова, Андрій Раман. Подробиці. Американське бюро телеканалу «Інтер». 45 мільйонів гривень – стільки видатків недоотримав бюджет через схеми власниці аграрної компанії на Львівщині. Збору вона не оплатила, а гроші вивела в офшори. У схемах почали розбиратися громадські активісти. Наші кореспонденти розкажуть, чим завершилося розслідування. Західне міжрегіональне управління Мін'юсту. Громадські активісти зібралися на акцію протесту. Не розуміють, чому 45 мільйонів гривень досі не повернулися в держбюджет. Кажуть, їх заборгувала колишня підприємниця. Йдеться про те, що схеми, якими користується Леся Софієнко, аграрна рейдерка. Це одна із рейдерок, назвемо її прямо, яка в свою чергу змогла отримати на свої рахунки близько 45 мільйонів гривень незаконно. Вона співпрацювала з деякими аграрними підприємствами, а потім із цих же аграрних підприємств переписувала все на свої компанії за допомогою різних схем. І ці схеми виявили громадські активісти, а податківці пішли із позовом до суду щодо несплати податків. Державна податкова служба України вже активно провела ряд судових проваджень, перемогла, вже доказала все, що потрібно. Але стягнути 45 мільйонів гривень так і не могли, бо на рахунках підприємниці було по нулях, кажуть активісти. Та й самої Софієнко в Україні немає, тож із нею неможливо зв'язатися, аби з'ясувати всі питання. Зокрема, й про те, що 3 місяці тому, за словами активістів, на рахунок компанії її адвоката з-за кордону надійшов майже 1 мільйон євро. Ми про це знали і повідомили про це саме державного виконавця. Ці кошти можна було на той час арештувати і стягнути на рахунки держави, але бездіяльність саме державного виконавця Західного управління юстиції призвела до того, що ці кошти повернулися назад їй. Активісти кажуть, про надходження грошей попереджали податківців, тож тепер вимагають пояснень. Я думаю, в цьому немає абсолютно ніяких проблем, ми є відкриті. Будь ласка. Держслужбовці зазначають, стягувати саме ці гроші просто не мали права. Державний виконавець і будь-який державний службовець в тій історії, він не може стягувати гроші з умовно третіх осіб. Він може стягувати кошти виключно з боржника. З активістами податківці домовилися зустрітися наступного тижня, а сьогоднішні акції вони присвятили пам'яті Андрія Турка. Чоловік тривалий час розслідував цю справу, але нещодавно помер від ковіду. Це дійсно та людина, яка відстоювала права львів'ян і мешканців Львівської області. І ми вирішили пройти, такі, зробити рейд інстанціями по різних тих справах, і кримінальних, і різних напрямках, які він не встиг завершити. І зробити такий рейд його пам'яті. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Львів.
Боротьба з коронавірусом та розвиток інфраструктури. На Київській мерії сьогодні говорили про галузі, яким столична влада приділяла найбільшу увагу 2021-му. Бо в нинішньому році доводилося і лікарні ремонтувати, і процес вакцинації налагоджувати, і дороги будувати. Олена Логінова розкаже про головне. Колонна зала Київської мерії. На сцені міський голова Віталій Кличко звітує за рік роботи. І спочатку наводить цифри. Навіть в умовах кризи міська скарбниця поповнилася на 7 мільярдів гривень до 65 мільярдів. Із них щедро профінансували освіту і медицину – 26 та 7 мільярдів відповідно. На боротьбу з коронавірусом спрямували 267 мільйонів. Столиця сьогодні перша в Україні за рівнем вакцинації. Медики отримали доплати, лікарні – гроші на капремонти і нове устаткування. Хворі на ковід – 6 тисяч ліжок, які майже на 90% забезпечені киснем. Пандемія коронавірусу вплинула на всі сфери життєдіяльності нашого міста. Нам, як минулого року, довелося направляти чимало ресурсів на медичну та інші критично важливі галузі, щоб втримати ситуацію. Щоб зберегти здоров'я і життя киян. Для того, щоб підтримувати місто, підтримувати бізнес, підтримувати нашу країну. Окрема тема – ремонт доріг та мостів. Таких об'єктів майже 200. Оновили у столиці також громадський транспорт, а ще парки, сквери і спортивні майданчики. А от тарифи на опалення і гарячу воду лишилися незмінними. Хоча столиці це коштувало 2 мільярди гривень. І від серйозного перейшли до особистого. Це також особливий рік для мене особисто. Це був мій рік мого, я називаю це, екватору. Покорив вершину Казбек висотою 5 кілометрів, 5 тисяч метрів. Проїхав 50 кілометрів на велосипеді, 50 разів підтягнувся, а також спрыгнув з парашутом з 5 тисяч метрів. Олена Логінова, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер». Українізувати держзакупівлі в Україні хочуть обмежити надходження іноземної продукції. Якою саме, як це вплине на економіку, розкажуть наші кореспонденти. 600 мільярдів гривень – стільки щороку Україна витрачає на проведення публічних закупівель. І все це – гроші платників податків. І майже 40% від них йде за кордон. У парламенті вирішили це змінити і збільшити частку української складової у машинобудуванні. Ми цим законопроектом кажемо, що якщо ти хочеш постачати українській державі за гроші українських платників податків будь-які товари, будь ласка, будуй виробництво в Україні, наймай на роботу українських громадян, використовуй українських виробників в своїх ланцюгах поставок, ланцюгах доданої вартості, і тоді українська держава з радістю у тебе купить, тому що частина українських грошей буде працювати в Україні. Ідеологія проста. Бюджетні кошти на замовлення продукції йдуть українським, а не закордонним підприємствам. Держава вимагатиме вітчизняної складової при купівлі 5 категорій – міського, залізничного транспорту, комунальної техніки, енергетичного та аерокосмічного машинобудування. В середньостроковій перспективі ми отримаємо близько 4% зростання ВВП, біля 8% податкових надходжень. Ми збережемо 200 тисяч існуючих робочих місць в машинобудуванні і ми створимо біля 60 тисяч нових робочих місць в Україні для українських громадян. Такі наміри підтримали підприємці з усіх областей України. На підтвердження у Федерації роботодавців навіть підписи зібрали. За нововведення виступають 150 тисяч працівників різних компаній. Це сигнал того, що український бізнес, українські працівники підтримують 37-39. Тому що всі розуміють, що сьогодні локалізація в Україні і головна мета цього законопроекту – це збільшення робочих місць, збільшення виробництва, збільшення інвестицій і, як наслідок, збільшення заробітних плат. І споживчого ринку. У разі ухвалення закону його вимоги діятимуть і на компанії з країн, які не є підписантами угоди СОТ про публічні закупівлі, а це Китай, Білорусь і Туреччина. Це фактично шаг держави, який дає гарантії отечественному бізнесу, гарантії права роботи на своїй землі. Це фундаментальний, це такий системний шаг по защите национального производителя. Наряду с другими, которые присутствуют, механизмы, это антидемпинги,
специальные какие-то меры, но именно закон о локализации – это вот тот базис, с которого можно начинать говорить о защите національного производителя. І вдалі приклади такого захисту в Україні є, зокрема у хімічній промисловості. Так чиновники допомогли вітчизняному виробнику добрив, обмеживши імпорт. Зараз существенно усилюється роль отечественного производителя. На примірі хімпрома я скажу, що якщо б у України не було такого сильного хімпрома, не був би рішен вопрос продовольственної безпеки. В світі существенно ужесточається конкуренція між різними юрисдикціями. И правительства, и парламенты стран должны в первую очередь думать о том, как защитить отечественного производителя, как увеличить ВВП, как увеличить доходы на душу населения и, самое главное, как увеличить количество рабочих мест. Что ж до законопроекту про локализацию, нардепы планують розглянути его уже завтра. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Українські кінотеатри об'єднають у єдину інформаційну систему. Кожен куплений квиток відображатиметься в ній та на сайті Держкіно в реальному часі. Це дозволить глядачам зорієнтуватися, які фільми найпопулярніші, а держава зможе контролювати надходження від продажу квитків, зокрема, і на фільми, зняті бюджетним коштом. Українське кіно здебільшого зараз фінансується державою. А держава також за промоцію кіно фінансує. І держава хоче б отримувати і свої відсотки, які законом передбачені з фільмів для широкої глядацької аудиторії, і бачити чесні статистичні дані, які фільми йдуть в прокаті. Можливо, якісь дуже погано йдуть і на них не потрібно витрачати більше там часу та коштів. На сайті Держкіно буде віджит з основними показниками по тим чи іншим фільмам чи регіонам та по кількості проданих квитків на даний момент. Насправді цей інструмент за кордоном саме так і використовується для оцінки касовості і зацікавленості тим чи іншим фільмом, який фільм зараз найпопулярніший. Ялинка, якій пороблено новорічне дерево, наробила проблем на Житомирщині. Під час встановлення ялинку у селі Романів вона розламалася навпіл і впала разом із працівником на верхівці. Він був у страховому спорядженні, тож лише подряпав обличчя. Перед тим, коли дерево перевозили, воно порвало інтернет-кабелі вздовж дороги, залишивши без доступу в мережу жителів одразу кількох сіл. А зрубати ялинку вирішили, бо вона почала руйнувати фундамент адмінбудівлі в сусідньому селі. Тепер місцеві терміново шукають нове дерево. Що робити, аби ялинка приносила радість, а не проблему, знають пожежники. Саме в них чини найбільше роботи під час новорічних свят. Усе через гірлянди та забавки з відкритим вогнем. Що горить найшвидше і як себе обезпечити? Інструктаж із пожежної безпеки готовий провести Станіслав Кухарчук. Таїсія поспішає прикрасити новорічну ялинку в холі офісу, адже вже цими вихідними свято Миколая. І на роботі, і вдома дівчина ставить штучну ялинку. А ще відмовилася від одного з головних атрибутів свята – принципово навішує гірлянди. Ялинка пластикова і за технікою безпеки не можна. Ми боїмося короткого замикання. Побоювання дівчини не безпідставні, адже саме коротке замикання – одна з найпоширеніших причин загоряння в оселях. Тільки від початку року в Україні зафіксовано понад 75 тисяч пожеж, і майже половина з них трапилися саме в домівках. Тому й вирішили рятувальники Черкас наочно показати, як стаються займання і як цьому протидіяти. Якщо горить приміщення, скажімо так, загорілось підлога, перше, нема води, що зручно, стягнули ковдру і накрили, прикрили доступ повітря. Та це виручає лише тоді, коли пожежу помітили одразу. Однак, зазвичай, мешканці не встигають вчасно зреагувати. У спеціальному ангарі рятувальники змоделювали кімнату з новорічною ялинкою. Якраз саме святкове дерево спалахує першим, немов смолоскип. Менш ніж за хвилину горить уже вся кімната. Рятувальники навмисно облаштували все всупереч правилам безпеки. Ялинка не була закріпленою, тому палаючи повалилася на штори. Вогонь перекинувся на диван і килим. Вижити в такому пеклі людям навряд чи вдасться. Найнебезпечніше у таких пожежах – це
оці продукти горіння і дихати навіть тут, на вулиці, коли відчинили двері, просто неможливо. Таку презентацію рятувальники проводять не лише для журналістів. Серед глядачів – студенти сусіднього училища. Побачене підлітків вражає. Я думав, швидше, більше часу буде на те, щоб було хоч можливість затушити пожар. Я побачив, що за минуту все вже нічого не реагує. Серед переліку небезпек на новорічні свята окремий пункт – піротехніка. Феєрверки та петарди в цей період калічать чимало людей. Передусім рятувальники радять не купувати неліцензовані вироби. І перед використанням уважно прочитати інструкцію. Основні чинники небезпеки – це порушення відстані використання, незакріплення. І воно наносить травму, як і опіки, так і фізичну травму. Тож рятувальники закликають дбати про безпеку свою та ближніх і бути особливо пильним під час свят. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Вогняна драма зараз у розпалі на Сицилії. Там знову вивергається Етна. Зі східного боку тече лава. Вулканічні поштовхи посилюються. Над кратером утворився стовп диму та попелу заввишки понад 6 кілометрів. Через це довелося закрити литовище в місті Катанія. Отут має розпочатися нова фаза виверження, повідомляють місцеві медіа. Етна – активний вулкан Європи, йому вже понад 350 тисяч років, його висота наразі перевищує 3 метри, але з кожним виверженням вона змінюється. Такі новини у нас на сьогодні. Більше, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». В прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.